Кому не подобається ісячне м'яця, з тобою, царю, в єдності, святого Духа нині і повсякчас, і на віки віки. Амінь. Робили крашенки, готували паски, проводили час з сім'єю, прибирали, звичайно. Ну, і відмічати будемо з сім'єю також і з друзями. Можливо, трошки страшно, але ми сподіваємося завжди на краще. А так би не залишались в Запоріжжі, якби завжди боятися. Моєму молодшому сину 6 років, і він був самий активний в підготовці до цього свята. Ну, вони разом з моєю дружиною, з Валентиною, пекли паски, разом красили яйця. І сьогодні він рано встав, і вже ранок почався з того, що коли ми будемо їхати в церкву, святить паску. Ми віруючі люди, то це для нас ну, особисто духовне свято. Вітаю всіх зі світлим Христовим Воскресінням. Нехай, незважаючи на ті обмеження, які ми сьогодні маємо із-за війни, яка триває в нашій державі, наша духовна радість від цього свята буде повною. Христос Воскрес!